6 липня президент шрі ланкі рапортує про те, що домовився з президентом Московської імперії, про те, що вони отримують дешеву нафту. А вже 9 липня люди зносять його владу. Загалом зносять шрі-ланкійський клан його і його брата, брата в травні на пості прем'єр-міністра, а от його в липні на пості президента. Про фактор України в цій всій історії, про наше зерно і війну, а також про те, як не треба будувати свою економіку і свою правову структуру ми сьогодні на прикладі шиланки і покажемо. Отже, шиланка це країна експортно орієнтована. Залежна вона від продажу кави, чаю, каучуку, спецій, а також від галузі туризму. Країна дуже Проблемами, тому що має слабку інституційну правову структуру, має клани у владі, які намагаються впливати на суддів, розширювати свої повноваження. Також зменшують вони як можуть зараз антикорупційні інституції. А через це роблять купу дій на популізм. Про це ми, до речі, скажемо далі, які вони там рішення понаробили, як вони повбивали свою економіку. А так, загалом, якщо говорити про країну, то біди її почалися трошки раніше. Як приклад, на Великдень 2019 року ісламські терористи підривають. Ряд церков в країні гине більше 300 людей, християн, оскільки туристи в основному з західних розвинених християнських країн вони бояться їхати на шиланку, бо там теракти, там вбивають людей. Також по туризму, який є основною галузі економічної країни і приносить дуже велику кількість валюти, б'є і звісно, ковід. Ковідні обмеження зменшують кількість туристів в країні і, звісно, приток самої валюти. Але проблеми звідти нікуди не діваються. Популістичні кланова влада придумує собі, давайте ми з такими низькими поганими інституціями і низьким правовим рівнем проблемами фіскальної служби, тому що країна не живе по суті по тим законам, які має, і де факто не збирає того, що вона хоче. Ну, давайте ми зменшимо податки. Не кожен подарунок акт любові. А як ми знаємо на Капіталісті, Приклад, звісно, ми беремо зменшення податків з таких країн, як Ірландія, які мають закони, інституції і багато чого іншого, що нам треба будувати. Ну звісно, не в Сомалі, там де майже 0% податків, але й краще від того не стає. Зниж зниження податків. Важливий напрямок розвитку в країні і створення такої податкової бази, аби вона була оптимальною як для економічного росту, так і для можливості, аби країна функціонувала. Так от, там пішли шляхом не будувати інституції, прові стосунки, антикорупційну діяльність із подальшим зменшення податків, а вирішили разу і глупануть. А чому, які можуть бути проблеми? Зменшили вони податок на додану вартість, зменшили корпоративний прибутковий податок і, по суті, отримали дірку в бюджеті. А що далі? А далі те, що вони почали обмежувати імпорт, аби дірка бюджету не збільшилась. І обмежили на основний імпорт це на добрива. Добрива, від якого залежить якраз вирощення того ж самого чаю, кави, каучуку. І всього того іншого. І тому вони отримували проблеми з вирощуванням. Вони назвали це органічне господарство, у нас тепер сільське, все в нас добре. Але в врожайності від того ні холоду, ні жарко, навпаки, навіть погано. Врожайність сильно впала, і економічно вони почали теж летіти в прірву. По суті, вони навіть були вимушені зменшити кількість робітників, казати про те, що вони навпаки мають мати більше вихідних. Давайте ви вдома будете сапати огороди там, да, вирощувати щось, тому що держава не може вам допомогти. А тут скривається ще одна проблема: велика кількість людей із 22 мільйонів населення, півтора мільйона, як мінімум, працюють. Державному господарському секторі не приватизація цього сектору, відсутність конкуренції робить слабким національний капітал. Там немає підприємців, і зменшувати податків в економіці, яка має таку велику роль в господарському сенсі в державі теж. Великі питання навіщо це робити в тебе підприємців Толком немає. В тебе люди там в основному і в чиновницькому, і в господарському рівні працюють на державу. Але маємо, що маємо Україна і тут дуже сильно не реформована. Ще проблеми у них на сьогодні десь 80% збільшення ціни на продовольчі товари, 60% інфляція. В лютому до речі, вона була десь відсотків 17. Бачимо, тільки збільшується в квітні, в травні. Вони оголосили дефолт. 50 мільярдів доларів боргу вони віддавати нікому не хочуть. А як вони отримали цей борг? Це теж дуже важливо. Коли в тебе корупційні корумповані еліти, ти намагайся брати гроші де тільки можливо. Тут назустріч приходить друг Китай. Ну які проблеми? У вас корупційна еліта? Та нам пофіг, ми вам дамо гроші, щоб потім виміняти на певну національну частину національного суверенітету. Так вони в Чорногорії намагаються забрати дороги, так. Або в Африці порти китайці забирають. Вони взагалі китайці не дивляться на якісь тілі. Даємо гроші, ви берете, От і добре. І країна залежна, хто там взяв, не має значення. Так західні країни зараз не працюють. Вони вимагають стандартів. Китайці стандартів не вимагають. Більше 6 мільярдів доларів з цих грошей винні саме китайцям, як приклад. Ну от і по суті, коли почалася війна в Україні, вторгнення московської імперії в нашу країну збільшили стіни на нафту, що дуже сильно вдарило по шиланці, яка і так залежна від... Імпорту вуглеводнів, яка має мало грошей для експорту, яка має дуже низький слабкий внутрішній ринок. І от тепер проблема. Тепер приходиться домовлятися з Московською імперією. Але і тут є свої проблеми адже Шрі-Ланка залучена в світову економіку, тому має виконувати рішення міжнародних країн, зокрема конфіскації активів Московської імперії. Так, от Шрі-Ланка зупинила літачок аерофлоту, який прилетів в країну з туристами. А як наслідок, а як наслідок, Москва призупинила імпорт нафти в Шрі-Ланку. Добрий день. Тепер Шрі-Ланці придеться обирати між розвиненим західним світом або В'язницею геополітичної народів дружбу з Московією і Китаєм. Оце до речі, дуже важлива тема зараз, як світ розвивається, і ми як висновок скажемо про це, як по суті Китай і Московія використовують сьогодні ті проблеми, які вони самі натворили для того, щоб забирати в рабство різні слабкі економічні країни. Ну на звісно, порядочек хочуть там навести. Знаємо, як вони це роблять. Раз-два, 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 раз разяле. Залежність від нафти дуже висока, вуглеводню дуже висока. Економіки майже немає. Вона вбита, а тут ще і збільшення ціни на зерно. Бо продовольства немає, їсти немає що. Там яка проблема? Навіть побутова: батьки не можуть відвести своїх дітей в лікарні, вони помирають, і нагодувати не можуть ні дітей, ні батьків, ні самі себе. От от така ситуація зараз в Шиланці. От як її довели до ручки. По суті, українська криза або війна, інвазія Московії в Україну, криза, точніше, в центрально-східній Європі, яка створена московською звісно, імперією. Вона і стала останнім добиванням, фактором добивання Шрі-Ланки. Але, звісно, вона не є причиною. Причиною є слабкі еліти, слабке суспільство, яке не можуть взаємодіючи сформувати відповідні державні інституції, взагалі державу з нормальними підприємцями, з нормальними інституціями, законом, судами і таким іншим. В шрі ланці цього не було. Вони останні п'ять років просто. Падали до плідоса, країна ніколи не відрізнялася ефективності економіки. Там раз 12 за 47-му року вони брали кредити з від МВФ, постійно вони їх втрачали, мали кризи. Але сьогодні криза, взагалі, унікальна. Такої ніколи не було. Ще важливий висновок цієї історії: Китай і Московія будуть знову співати про те, що західний капіталізм, західні імперії. Експлуатують бідненьких шиленківців і інших країн, які зараз як доміношечки посипляться, посипляться через кризу з продовольством, через кризу з доступом до нафтопродуктів. І Московія і Китай будуть з того мати, ну старатися мати великий свій гешеф на крові, які вони самі створили. Отакі От умови на жаль. А постколоніальна логіка багато країн ну, не дає їм. Розуміння свідомості, що їх розводять, просто елементарно розводять. На жаль, ситуація виглядає ось так. Мене кинули, як лоха. Звісно, в ситуацію хоче втрутитися і Індія, вона намагається дати кредити на нафту, аби з'явився бензин в країні, ну тільки бензин взагалі паливо, так? Тому що Індія хоче балансувати Китай і не втратити вплив на Шрі-Ланку. Сподіваємося, індусам вдасться вплинути на Шрі-Ланку, допомогти їй і вибити її з лап. Китайців, загалом, ситуація ось така: друзі, давайте будувати нашу економіку, боротися з корупцією, будувати нормальні інституції, далі зменшувати, звісно, податків, не тримати великого роздутого державного сектору, а приватизовувати, аби конкуренція була, а країна мала нормальний антимонопольний комітет і правову систему, якби врегульовувати це все у випадку, коли треба, а не лізти, так туди. І тоді все у нас буде добре. Ми, в принципі, таким шляхом йшли, поки московити в нас не влізли. Ми йшли нормальним польським, чеським, литовським шляхом, ну, де Третій путь а нормальний центрально-східний європейський шлях закону, судів, ранкової економіки і солідарної системи національної між нами, навіть з мінімальним соціальним страховим механізмом. Ну це нормально, тут нічого такого немає. От ми далі будемо таким шляхом іти. А шиланці ми хочемо побажати включати міські і не бути залежними від світових. Імперії, які хочуть відновити свій вплив, знищувати інші народи, це звісно біда. Тому, друзі, залишаємося, розбираємося ситуації разом, залишаємося разом. Пишіть коментарі, взаємодійте. До зустрічі!